Поясніть свою позицію, чому ви також підтримали КВФ і пішли з комітету разом з ними? Я хочу, щоб громадяни України розуміли, що тут відбулося сьогодні. І сьогодні тут не відбулося ситуація, коли хтось когось не хоче розуміти чи не хоче чути. Сьогодні відбулася завершальна фаза атаки на НАБУ через так званих аудиторів. Що це означає? Три аудитори по закону мають дати висновок стосовно того, НАБУ працює законно чи незаконно. Три аудитори – це один від президента, один від уряду, рахуйте також це президент, і третій від Верховної Ради. Позиція тих депутатів, які сьогодні вийшли, полягає в тому, щоб цей аудитор був максимально незалежний від президента. Позиція інших колег, які залишилися, попри всі ці розмови про процедури, про регламенти, про всі інші, полягає в тому, щоб це протягнути людину, яка буде залежна від президента. Таким чином президент отримує трьох контрольованих аудиторів і знищує НАБУ, або НАБУ починає ставати на коліна, тому що він будь-який час може прийняти будь-яке рішення, ніхто під сумнів навіть не зможе поставити, що аудитори помилились. Наша позиція полягає в тому, і полягала в тому, на комітеті, що Марта Борщ – це прокурор Сполучених Штатів Америки, який посадила свого часу Лазаренка. Карлос Кастресана – це прокурор іспанський, який також має величезні заслуги у боротьбі з корупцією. Ці люди пройшли конкурс. І ці дві особи, ці два фахівці, не були проголосовані у Верховній Раді остаточно, тільки рейтингово, для того, щоб стати такими аудиторами. Наша позиція полягала в тому, щоб запропонувати сьогодні звернутися до Верховної Ради від імені комітету, поставити на голосування Верховній Раді цих двох поважних людей. І це було би нормальний компроміс, коли є дві людини від президента в трійці аудиторів і одна абсолютно незалежна. Коли ми точно будемо, як суспільство, розуміти, що ця людина незалежна, ніколи не сфальшує якісь справи там, чи не сфальшує якісь висновки, і в тому числі не зможе протягнути якісь заангажовані висновки. Тому що це є одна із трьох людей, де дві виключно президентські. Те, що ви сьогодні бачили, наші колеги хотіли зробити рівно навпаки. Прикритися різними процедурами по аналогії, всякими іншими процесами. І сьогодні оголосити новий конкурс, не завершивши фактично старий, і в новому конкурсі, очевидно, протягнути третього аудитора. Це означає, що президент не чує наших партнерів, американців, європейців, Міжнародний валютний фонд і всіх інших, продовжує здійснювати атаку на НАБУ в такий спосіб, не хоче реально боротися з корупцією, хоче приборкати той орган, який сьогодні дуже близько підібрався до його любих друзів і в тому числі до нього, і хоче через тих людей, які сьогодні були присутні від БПП, Народного фронту, а також бувші залишки в партії регіонів, проголосувати, протягнути в такий спосіб свого контрольованого аудитора. Оця атака сьогодні зірвалася тільки по одній причині. Тому що інші свідомі депутати вийшли, і тим самим кворуму не було. А вони сьогодні не мобілізували одного там, чи двох представників з ОПО-блоку. Вони це будуть робити наступний раз, це я чудово розумію. Тому три депутати від блоку Петра Порошенка, які були на початку цього року заведені додатково, знесення, тобто звільнення з посади Єгора Соболєва, це все були ланки оцього довгого ланцюжка і цієї кульмінації, яку ми сьогодні тут спостерігали. То, як на вашу думку, буде вирішуватися питання надалі? Ви не будете з вашими колегами відвідувати взагалі засідання комітету, аби не було кворуму? Чи ви будете все ж таки шукати шляхи, аби знайти діалог? На нашу думку, ми будемо чинити по закону. І ми будемо протидіяти беззаконню або спробі узурповувати далі владу, в тому числі нижню правоохоронних органів незалежних НАБУ, виключно законними способами. Тому наша вимога була дуже законна і проста. Рекомендувати Верховній Раді проголосувати. Якщо Верховна Рада не підтримує Карлоса Кастресану або Марту Борщ, звісно, оголошувати новий конкурс. Це була наша позиція. Колеги цього чути не хочуть, у них горить час, вони хочуть негайно зносити НАБУ, тому що чим довше працює НАБУ, тим більше матеріалів напрацьовує. Сьогодні, до речі, по пану Мартиненко вручили остаточну вже підозру, і остаточно вже все там, якби, документи готові до суду. Також справи рухаються і по іншим фігурантам. Тому їм важливо якнайшвидше знести НАБУ. І навіть не треба витрачати час, щоб в Верховній Раді ставити на голосування аудитора Марти Борщ і Карлоса Кастресану. Тому ми будемо, ті депутати, які сьогодні пішли, і я в тому числі, діяти законно. Законно, і будемо звертатися до наших колег, не прислуговувати корупціонерам, не прислуговувати тим людям, які сьогодні хочуть знищити НАБУ, а керуватися здоровим глуздом. Будь-яка людина розуміє, що баланс і присутність
в трійці хоча б одного незалежного аудитора тільки додає державі Україна, додає нашому іміджу, додає нам всім. А якщо президент хоче поставити всіх трьох керованих своїх посіпак, які там будуть, то це тільки знищує нас як державу Україна, між наш імідж знищує, наші прагнення боротьби з корупцією і все інше. Тому ті колеги, які хочуть підігравати корупціонерам, вони сьогодні хочуть це все пришвидшити. Я вважаю, що нам треба стояти на позиції української держави, на позиції нашого міжнародного іміджу і таким чином в нашому комітеті себе поводити. А я у вас розуміння того, як наступного разу збирається комітет, наступного разу повториться ситуація? Як же розблокувати, як же все ж таки повернутися до питання призначення аудиторів НАБУ? Я думаю, я ж пояснив як. Зробити по процедурі правильно. Спочатку проголосувати тих людей, які пройшли конкурс, от, і це дуже поважні експерти. Після цього, якщо зал їх не підтримує, звісно, повертатися до питання проведення нового конкурсу. Але ви про це не домовитесь там у комітеті? Ну, послухайте, ми говоримо, чому ми не домовимось. Я під вашим тиском, під журналістським тиском, під публічною точкою зору, думки міняються. Ви знаєте, що минулий раз, на позаминулому тижні, було бажання у БПП і Народного фронту взагалі закон протягнути, що, виявляється, директора НАБУ можна зняти голосуванням. Тобто, коли директор НАБУ і все НАБУ порушує справи проти представників БПП, Народного фронту, Опоблоку і розслідує ці кримінальні справи, то, виявляється, саме вони можуть просто тупо проголосувати і зняти його з посади. Щоб він не наважувався навіть порушувати кримінальні справи. У них і така ініціатива є. Але чому ця ініціатива зупинилась? Дякуючи журналістам, дякуючи нашим міжнародним партнерам, які чітко, дуже неоднозначно заявили. І, я впевнений, здійснили певні дії стосовно президента Яценюка і інших. Я взагалі вважаю, що якщо такі корупціонери будуть таким чином ламати НАБУ, треба рекомендувати Сполученим Штатам Америки вводити персональні санкції. Персональні санкції проти тих, хто сьогодні нищить НАБУ. Є величезний набір цих персональних санкцій, почати з якихось самих таких не дуже чутливих, а потім продовжувати їх нарощувати. Конкретно проти кожного чиновника в Україні, який сьогодні хоче нищити антикорупційний орган. Якщо до них не доходить по-нормальному, якщо до них не доходить по-демократичному і по-законному і по-конституційному, як в Україні це має здійснюватись, і вони як чиновники це мають робити, то я думаю, що наші європейські і американські партнери мають такі інструментарії, як спеціальні санкції проти тих людей, які сьогодні проти демократії, і які сьогодні за те, щоб узурповував президент в такий спосіб владу, і це треба інструмент також задіювати, інакше я не бачу ніякого виходу з ситуації. Сьогодні відбулася перша прес-конференція Романа Турбина позаді голови Державного бюро розслідувань. Взагалі він заявив про те, що бюро запрацює повноцінно лише у вересні 2018 року. Чому так багато потрібно часу і взагалі які перспективи роботи новоствореного органу? Я вважаю, що цей орган, який створюється, це виключно є філія адміністрації президента. Сам голова ДБР, ми вчора чули багато виступів наших колег з трибуни, який вів себе дуже невідповідно справжньому прокурору під час Революції Гідності. От, тому я не думаю, я нічого не очікую доброго від ДБР. Це буде ще одна філія. Сьогодні є філією адміністрації президента, це є Генеральна прокуратура. Це практично партнерський підрозділ Петра Порошенка через його кума Юрія Луценка. Тепер буде ще один такий самий підрозділ, це буде ДБР. От. На превеликий жаль, сьогодні ми не маємо в законодавстві прописаних чи в Конституції прописаних процедур, які би такі комісії робили максимально незалежними для того, щоб обирались саме ті люди найкращі, найфаховіші, найнезалежніші. От. А ми маємо отаку історію. Перше досягнення, яке ми мали, це був НАБУ, якого зараз треба оберігати і зберігати від нападів і руйнування. А ДБР, на превеликий жаль, у нас поки що з самого старту виявляється трошки інакша структура. Дякую вам дуже.